Дорога церква, ми можемо сідати. Дякуємо нашим прекрасним левітам. Дякуємо кожному, хто сьогодні дійсно в таку спеку прийшов на в Дім Божий. Знаєте, вже жартують, що Африка взяла відпустку, наша черга, що аномальна спека в тіні 35. І старожили кажуть, що подібна спека була вчора в Україні така сама. Тому завтра будемо свідчити про щось інше. Добре, друзі, місяць вірності. Місяць вірності, і ми будемо говорити сьогодні, як зберегти вірність, коли приходять шторми, випробування. І я маю таку честь звернутися словом, і я вірю, що це слово, воно народжене на небі, воно зміцнить кожного з нас. І ви знаєте, коли приходять проблеми, труднощі, нам потрібно відмежовувати проблеми. Іноді проблеми приходять, знаєте, по різних причинах. Вони можуть бути людськими проблемами, а можуть бути демонічними проблемами. А от давайте ми їх зразу і відмежуємо. Знаєте, хвороба іноді приходить, не обов'язково в усьому звинувачувати сатану. Знаєте, проходять іноді проблеми по нашій недбалості і нашій необережності. Якщо я ці дні п'ю воду з льодом, да, і у нас цей тиждень, у нас дзвінок за дзвінком, горло червоне, ангіна, температура, пастир, помоліться за зцілення, то я кажу, диявол же ж тебе не заставляв пити цю воду. Послухайте, я ще помолюся і за мудрість, щоб ти цього не робив. То це людське. Знаєте, день лежав на сонці, хотів отримати шоколадну засмагу, щоб всі побачили, щоб всі позаздрили, але отримав в результаті сливовий загар. Єлі ходиш, опіки на тілі, не можеш спати. Послухайте, хіба в цьому хтось винен? Ти ж сам це зробив. Необережно отримав сонячні опіки. Зблудив. Отримав хворобу, небажану хворобу. І знаєте, у нас в кабінеті дерматовенеролога, прямо на дзеркалі, навпроти входу в кабінет, вона каже, щоб менше задавали питання, і я менше відповідала. У неї такий напис, як ото водії на машині ззаді вішають. Там написано «Нова любов, нові болезні». Послухайте, людське заробив хворобу. Ви знаєте, образи, які ми не можемо, не хочемо прощати. Там і нема на що ображатися. Але ж ми впускаємо, ми хочемо бути в цій ролі ображеного. Потім саможалість, потім не зглянувся, вже й депресія, вже лікуєшся, таблетки п'єш. Знаєте, у нас цього разу було водне хрещення. І коли Центральна церква закінчує водне хрещення, з'їжджаються церкви помісні. І от приїжджають помісні церкви, я не знаю цих людей, з якого там міста, з якого села. І прямо на водному хрещенні внизу до мене йдуть жіночки такого поважного віку і кажуть, пастир Оксана, Боже, яка ж ви красавиця вживу. А отож по телевізору ми вас дивимося, так ви ж не очень. Я кажу, я їм скажу, я розберусь, говорю, як це не очень. Ви знаєте, і біля мене стоїть служитель, і вона дивиться і каже, пастир, а ви не образились? Я кажу, послухай, у мене вже давно духовна глухота на такі речі. Я не ображаюсь. Я навіть не допущу, щоб оце людське, що диявол мені хоче показати, як образу, я впустила в своє серце. І ви знаєте, і наш спільний ворог, сатана, він використовує і людське, І свої справи, щоб ми втратили віру, щоб ми захиталися у вірності вірному Богу. І сьогодні назва моєї проповіді «Коли біда не приходить одна». Сьогодні ми поговоримо, як зберегти вірність, коли до тебе приходять різні проблеми. Тебе атакують незрозумілі такі удари долі, а ти християнин, і на тебе всі дивляться. Знаєте, сьогодні був гарний, здоровий, а завтра просто якесь рядове обстеження, і тобі ставлять якийсь діагноз. І ти думаєш раптово, як це? Одна жінка до нас каже, до вас хоч не ходить, тільки болячки шукаю. Я говорю, так. А сьогодні лікарі опускають погляд, тому що в них немає, що тобі сказати. Вчора ти про фінанси навіть не думав, будучи християнином. І раптом крах, банкрутство. І ти, може, сьогодні вже останні кошти дораховуєш, які відкладував на щось. Вони вже закінчуються. І ти не знаєш, немає виходу.
депресія, розлучення, самотність, зрада. Я думаю, що от всі ми, християни, ми знаємо, в нас є один спільний знайомий. Коли йому вмить обрушилося все на життя, всі біди. Скажіть, хто вгадає? Йов. Звісно, це наш спільний знайомий Йов. Ви знаєте, він був бездоганним. Сказано в Слові Божому, що він був настільки богобійним. Тому я зараз буду говорити про проблеми, які приходять в наше життя, християн життя, раптово, неочікувано. Як так? Я ж на служіння хожу. Я ж якби і на домашню групу хожу, я в неділю хожу. Чому, Господи, чому приходять такі проблеми? Слухайте, він був ідеальною людиною. Сказано, навіть коли діти його влаштовували бенкет, він приносив жертву, не дай Бог, щоб вони там згрішили в чомусь. Настільки він шанував і любив Господа. Знаєте, він мав дуже великі статки, дуже. В нього були воли, в нього були верблюди мерседеси цього часу, послухайте, тисячі. В нього були вівці, в нього було 7 синів і 3 доньки. Він мав усе, але він не знав, що одного дня відбулася розмова між сатаною і Господом. І Бог похвалився, він каже, ти бачив, який мій Йов, який він молодець. А сатана каже, да, він молодець. Коли в нього все добре, то він, звісно, молодець. Він і в Бога вірує, в церкву ходить. А якщо я в нього все заберу? Бог каже, добре, тільки його не чіпай. І знаєте, в одну мить на Йова посипалась біда за бідою. Біда за бідою. Знаєте, у його сім'ї, у його друзів виникало багато питань. Як так? Знаєте, коли світ на нас дивиться і каже, як так? Ти віруюча людина, а твій син наркоман. Як так? Ти віруюча людина, а в тебе рак. Як же ж так? І знаєте, сьогодні ми поглянемо на Йова. Як він відповідав на питання? Як він своїм життям відповідав на питання своєю вірністю? І перше, ти все ще віриш Богу? Ти все ще віриш Богу? Знаєте, історія дуже драматична. От його життя. Якщо взяти, історія дуже драматична. Коли ми її читаємо, ну от я впевнена, я багатьох питала, що ви читаєте по Йову? Перших 2 розділи і кінець. От як все починалося, нам це і цікаво. І знаєте, хто не хоче читати розмову його з друзями, там 38 розділів, бистренько в кінці чим закінчилось, все хорошо, прочитали книгу Йова. Послухайте, але ця історія має такі дослідження, що вона була майже до року, страждання Йова були майже до року. Це не за один день. І знаєте, я хочу сказати, це не недбалість. Це не необережність. От саме в цій історії ми бачимо атаку диявола на праведну людину. Диявол прийшов, щоб украсти, убити і погубити. І давайте ми зачитаємо, після того, як він все втратив, все своє майно, все своє багатство, диявол, він настільки, послухайте, ворога не можна недооцінювати, він настільки ненавидить нас, він ще потужніше б'є по Йову, щоб збити його з ніг і вкрасти вірність Господу. Біжать слуги і знову несуть погану звістку. Не встиг цей закінчити, як прийшов інший. Це один вісник і сказав, твої сини, дочки, їли, пили вино в домі старшого з братів. Як зненацька з пустелі налетів сильний вітер і наліг на всі 4 стіни дому. І дім завалився на молодих людей, і вони загинули. Я один врятувався, щоб тобі повідомити тобі. Вислухавши, Йов устав, роздер на собі одежу і обстриг волосся на своїй голові. Впав до лілиць на землю і поклонився. Після чого сказав, нагим я вийшов з материнського лона, нагим туди і повернусь. Господь дав, Господь забрав. Нехай Господнє ім'я буде благословенним. Ви знаєте, стільки біди в один день. Це, мабуть, багато для людини з самою сильною вірою. Я не знаю, хто встояв би у вірності, коли отримав би стільки новин за один день. Навіть діти погинули. Але Йов сказав, мій Бог дав, мій Бог забрав. Ім'я Господнє, воно благословенне. Ідеальний чорний день.
Скажіть, браті і сестри, скільки людей би після такого випробування завтра прийшли в церкву? Давайте дивитися на Йова. Давайте дивитися, що дало йому сили вистояти. Як витримав він цей тиск, коли його пригнуло до землі, коли душа його рвалася. І ви знаєте, він був тою людиною, яка знає Бога. Не просто богобійний вигляд робив. Я Бога боюсь, я Бога шаную. Він дійсно знав свого Господа. Він дійсно спілкувався з ним щодня. Він дійсно знав свого Бога як всемогутнього Бога. Він був ідеальною людиною. Ви знаєте, я хочу сказати вам, я не ідеальна людина. Чесно, я не ідеальна. І я це зрозуміла в цьому році у мене був один випадок. І я побачила, яка я не ідеальна. Мені не соромно сьогодні про це сказати. Ви знаєте, так сталося, що коли вже ракети почали летіти навесні дуже вже сильно. Наші дітки, вони в укритті, мої онуки, в укритті знаходилися вже дуже багато. Вони вже почали говорити про війну, про те, що стріляють. Вони вже почали, знаєте, лякатися всього. Ми вирішили з донькою вивезти їх на відпочинок, щоб вони хоча б на 7 днів змінили картинку. Ми поїхали в Єгипет. Важка дорога. Але, знаєте, мій чоловік, благословляючи мене в дорогу, знаючи, що там на відпочинку будуть ті люди з країни, де нам не дружньої, він сказав, ти там тільки не наривайся, бо запальна ж дуже. Ви знаєте, ми туди приїхали. Ми приїхали, почався відпочинок. Ми розмовляємо чисто українською мовою, нашою Солов'їною, вітаємося з усіма. Вони вже там всі вивчили, єгиптяни, до речі. Ви знаєте, що я вам скажу? Таке враження, ніби ми невидимки. Таке враження, ніби з ними проводять там інструктаж нас не бачити, до нас не підходити, з нами не спілкуватися. На телефоні тривога, ми, знаєте, по пляжу ведемо очами, а вони так з дітками граються, вроді вони не чують. Добре, нас все влаштовує. До одного дня. Стоїмо в ресторан, вечеря. І знаєте, черга сходиться, 7 годин вечора, люди сходяться. І першими на вхід, звісно, стоять люди, які розмовляють не солов'їною мовою, і їх ціла сім'я там. Ми бачимо, що ціла сім'я. А ми так, уже людей, дивлюсь, 40, 50, одна хвилинка до відкриття. І раптом одна з цих жінок, з цієї сім'ї, вона отак як стояла, вона отак бух і падає, втрачає свідомість. А я стою, бачу, медперсонал бігає, принесли аптечку, адміністратор прибіг і кричать в чергу, доктор є, медик є. І знаєте, що я роблю? І я з усіма повертаюся і кричу, медик є. А я ж медичний працівник. Кричу, що доктора немає. Ну, знаєте, що я возмущаюсь там же ж. А дивлюсь, проходить 30 секунд, вона лежить. Вони не знають, що з нею робити. Дивлюся 40 секунд, а мене отут просто, знаєте, гризе. Ти ж пастир, ти ж якби медичний працівник. Іду, надаю допомогу. Надала допомогу, привела до свідомості, заклеїла ту рану, дала таблетки, тиск поміряла, вона вже їсти пішла. Знаєте, прийшла, донька моя сидить за столом, а я сумна-сумна. А вона каже, мама, може, тобі трошечки легше буде? Ти знаєш, я так думаю, що вони з Казахстана. Але, знаєте, якось так ніхто не подякував мені, то я щось і засумнівалась. Але ж, ви знаєте що? Мені ніхто не подякував з тої сім'ї, але мені подякував весь персонал. І коли я на ранок заходила, я казала, вітаю, вони кричали, слава Україні. Ми стали зірками просто цього заїзду. Вони вже нам вже були всі блага. Думаю, слава Господу. Ви знаєте, я не ідеальна людина. І знаєте, не все, що відбувається в нашому житті, ми розуміємо. Не все. Але приходять такі випробування, як Йову, і нам потрібно бути готовими, бути вірними. Бути вірними. Знаєте, сатана, він тисячі років старається у своїх стараннях, щоб підставити нам підніжку, щоб зробити якусь несподівану неприємність. А чи готові ми до цього? Просте відкриття і підкріплення. Знаєте, коли це все сталося, Йов, він був спокійний.
А знаєте що? Що дало сили йому сказати? Що Господь дав, Господь забрав. Тому що він знав свого Бога. І він сказав, Бог є, іншими словами. І останнє слово, воно буде за Господом. Господь є і останнє слово сьогодні в твоїй ситуації, воно буде за Господом. Сьогодні у нас молитва ходатаю. Послухай, останнє слово в твоїй ситуації, воно буде за Господом. Ви знаєте, і це перегукується з псалмом, який говорить, блаженні, що в їхньому серці дороги до тебе. Знаєте, ми псалми прочитуємо теж так дуже швидко, але в цьому псалмі, послухайте, тут велике відкриття. Блаженні, в кого дороги серця до тебе. Ви знаєте, а як визначити, дороги серця сьогодні наші, вони до Господа чи ні? А все перевіряється практично. Чи є дорога серця сьогодні прокладена щоденно до Бога? Тоді тобі легко. Коли приходить важке випробування, закритися в своїй кімнаті, а там Бог, і ти знаєш, що Він там. Ти знаєш, тому що це віра в твого Бога. І Бог каже, я бачачи таємне, воздам тобі явне. Чому? А я вам скажу, чому. Тому що Бог, Він ходить тими самими стежками серця, по яких ми приходимо до Нього. Він ходить тими самими стежками. Чи є в тебе стежка? Стежечка! Я вже не кажу дорога, стежка! Ви знаєте, саме найстрашніше вистояти в вірності, коли отут бездоріжжя. Коли ти Бога не знаєш. Коли ти не знаєш, за що схопитися. Християнин, а тут бездоріжжя. А тут дрімучий ліс. От тоді важко. От тоді ти не зможеш відповісти на питання, як Йов. Я хочу показати вам одну фотографію. Подивіться, будь ласка. Це приватна клініка. Приватна клініка, і вона вся усипана фінансами. Ви знаєте, це дуже багата людина прийшла до лікаря. І вона сказала, у мене є гроші, вилікуйте мене. Але коли лікар подивився її, він сказав, у вас невиліковний діагноз, вам залишилось всього один місяць. І знаєте, зі злоби людина взяла і викинула всі ці кошти по лікарні. І сказала, а навіщо вони мені, якщо вони мені не допомагають, якщо я не можу купити здоров'я? Я коли побачила це фото, я, знаєте, подумала, а у Йова, що в нього не залишилось ні копійки? В нього були фінанси. Я не думаю, що під ноль у нього все припало. Але він ні одним словом не сказав, що я за гроші, я відбудую, я відкуплю, я знову куплю собі волів, верблюдів. Ні! Він тільки сподівався на Господа. І ви знаєте, друзі, коли стає біда, і в серці немає дороги до Господа, це дуже важко, це дуже важко. І хай сьогодні віра Йова, оці, знаєте, його вірність, його сила, вона була в тому, що в нього були дороги до Господа прокладені щодня. Хай це благословить нас і стане для нас сьогодні компасом. Друге, ти все ще на нього сподіваєшся. Ти все ще на нього сподіваєшся. У Йова були друзі, які прийшли здалеку, щоб його утішити. Три друга. Ми сьогодні говоримо цю історію в скороченому варіанті, бо в нас дуже жарко. Але знаєте, цих три друга, я думаю, що у вас теж були друзі, які утішали вас у важку хвилину. І ти ніби хочеш, щоб вони зрозуміли біль твого серця, а вони говорять зовсім не те. Або ми утішали когось. І ми теж думали, як же ж так утішити свого друга? Може, я йому вірші з Біблії там зачитаю, йому легше стане. І ви знаєте, що я вам скажу? От сучасні друзі, які вони? Я недавно дивилася передачу, як журналісти по вулиці ходили і опитували про друзів людей. І вони підходять до одного і кажуть, скажіть, будь ласка, якщо ваш друг попав в біду, що ви зробите? Він каже, я постараюсь самим першим добігти, щоб це все зняти на телефон і показати всім. Оце друзі, да? Знаєте, зупинили другого хлопця і питають, послухай, кажуть, хто твій найкращий друг? Він каже, мій брат, брат-близнюк. Каже, а на що мені ще друзі? У мене брат-близнюк. Вони кажуть, навірно, він в телефоні, тебе якось особливо підписаний. Він каже, да, підписаний Макс мої запчасті. І ви знаєте, я вам хочу сказати, друзі, чи буваємо ми як друзі Йова, коли приходимо і говоримо не те, що потрібно? Так. І в нашому житті бувають люди, як друзі Йова, коли говорять не те, що потрібно. Але в Слові Божому, я вам зараз скажу, те, що вони зробили саме вірно.
Я вам зачитаю цей вірш. «Не промовивши до нього жодного слова, вони 7 днів і 7 ночей просто сиділи поряд з ним на землі, оскільки бачили, яким непомірно великим був його біль». Ви знаєте, найкраще, що зробили друзі Йова, це мовчали 7 днів. Вони просто мовчки його підтримували. Коли ми не знаємо, що сказати людині, яка в біді, просто скажи: «Я побуду біля тебе». Не потрібно говорити того, що не потрібно говорити. Ви знаєте, є такий філіп'янці, це християнський письменник. Він каже: «Я поїхав на похорони до свого друга». А в Америці, знаєте, хоронять в декількох залах. І він каже: «Я зайшов в один зал випадково, я попутав зали. І там біля труни чоловік помер. Він був уже, каже, у віці. Стояла жінка, одна вдова, більше нікого не було. І він каже: «Я забіг цей зал, я думав, що це тут мого друга хоронять. Коли бачу, ні». І він каже: «Я вже не зміг вийти. Я стояв, каже, біля цієї жінки, вона повернулась до мене, очі в сльозах, вона кивнула мені головою». Він каже: «Я стояв, каже, і підтримував її». Далі більше. Він каже: «Я поїхав з нею на кладовище. Ми похоронили його». Далі більше. Він каже: «Я посадив її в машину, щоб завезти додому». І каже: «Вже в машині я їй сказав: ви знаєте, а я ніколи не знав вашого чоловіка». Вона каже: «Я знаю. Але, каже, я вам дуже вдячна, що сьогодні ви розділили цю біль зі мною». Мовчки, нічого не говорячи, розділити біль з іншим. Послухайте, не вчити, друзі. Ми сьогодні всі вчимося. Коли біда в когось, не вчити, не вичитувати, не виясняти, а що там у тебе. В себе нельзя розібратися, що відбувається. А в когось ми ж можемо все порозбирати. Найкраща підтримка: «Я побуду біля тебе. Я буду мовчати, але я побуду біля тебе». Знаєте, наша любов до близьких, вона не повинна нас засліплювати і робити, як друзів Йова. Щоб вони, знаєте, що говорили? Навіть жінка його говорила: «Похули Господа, відвернись, да хвати вже будь йому вірним, похули Бога, да вже помри». А він казав: «Ні, я вірний моєму Господу буду до останнього подиха». Друзі його казали: «Це тобі за твої гріхи, тому що Бог карає грішних». І знаєте, вони нічого не робили доброго для нього. Я хочу згадати одну історію. Зараз Господь її поміняв в моєму серці, це не та, що записана. Ви знаєте, так сталося, що коли ми чекали другу дитинку, дівчинку, уже був термін моєї донечки, вже такий, друга половина її вагітності. І одного дня нам сповістили, що дитинка, вона померла. Я поїхала в лікарню, я була з нею. І знаєте, я там була всю ніч. Я ходила там по лікарні, я не можу вам сказати, я волала до Бога. От як Йов, я казала: «Боже, я служу тобі. Я так служу тобі, я йду 20 років за тобою. Чому це сталося в моєму житті?» І ви знаєте, в ту ніч мені зателефонував пастир Коля. І знаєте, що він мені сказав? Я дякую йому за ці слова. Він сказав: «Оксана, у мене немає для тебе слів. Я не знаю, що тобі сказати. Це між тобою і Господом. Але просто знай, що я молюся за тебе». І ви знаєте, мені не потрібні були слова від нього. Мені не потрібно було цитувати Біблію, я її знаю. Мені дуже важливо було, що пастир молиться, що він знає, що він розділяє біль зі мною. І в ту ніч я отримала найбільше відкриття від Господа. Це між тобою і Господом. Якщо ти тримаєшся за нього, послухай, він виведе тебе з цього. І Бог сказав: «Я вилікую твій біль, не плач». Але отак плаче кожен раз моє серце, коли мої діти йдуть на смерть, а їм ніхто не свідкує. Послухайте, я отримала це відкриття. Я побачила, як болить серце Бога, Батька, за людей неспасенних. Але це я пройшла через біль. І ви знаєте, Бог благословив. У нас через рік народилась дівчинка. Дівчинка, знову дівчинка. І ми славимо Господа. І я пройшла це випробування. Знаєте, тому що я побачила, як Бог мене любить в цьому випробуванні, яку силу Він мені дав. Знаєте, Він відкрився мені в цьому, Він показав свою біль, велику біль. Ви знаєте, коли друзі Йова, вони говорили йому:
Бог, Він карає грішників. Вони не наближали його до Бога, тому що вони розказували Йову про Бога, якого вони знають. Але Йов, він знав зовсім іншого Господа. І коли ми знаємо свого Бога, і коли ми спілкуємося з ним щодня, і дороги нашого серця прокладені, ми не захитаємося. І так, як Йов, у важку хвилину ми скажемо: «Я знаю мого Бога, останнє слово за ним». І волосина з моєї голови не впаде без його дозволу. Бог тримає все під контролем. Хай Бог благословить нас. І третій пункт. А де вихід? А де вихід? Ви знаєте, ці всі питання задає нам світ, які ми сьогодні розбирали. А чи ще надієшся ти на Бога? А де ж твій Бог? А де ж вихід? Люди дивляться на нас, і знаєте, вони чекають, а що відбудеться в нашому житті? І знаєте, далі в житті Йова стало ще гірше. Далі в житті Йова стало ще гірше. Сатана знову йде до Бога і каже: «Ну що?» Бог каже: «Ти бачиш, ти в нього забрав усе». Він каже: «Почекай, а якщо я його здоров'я заберу?» Коли здоров'я забираєш, то навряд чи вистоїть найсильніший у вірі. Він каже: «Добре, я тобі дозволяю забрати його здоров'я, але душу його не торкайся». І ми знаємо, що раптом на Йова зійшла хвороба, проказа. Ми знаємо, що тіло його гнило, що він взяв черепок, щоб здирати з тіла свого оці болючі струпи. Воно боліло. Послухайте, ці страждання від початку і до моменту, коли Бог відповів, вони продовжувалися цілий рік, майже цілий рік. Проведені такі, знаєте, різні є варіанти, але історики, вони кажуть, що майже цілий рік. Це не один день, не два дні, а цілий рік. І сказано, що Йов взяв собі черепок, щоб ним шкребти себе, і сів на попелище. Я хочу звернутися до тих, хто вже сьогодні в цьому залі, ви не маєте надії. Послухайте, у Йова була подібна ситуація. Але він мав віру на свого Господа. Він не захитався у вірності до останнього дня. Я хочу звернутися до тих, хто молиться, а небо закрите. Ти не відчуваєш відповіді від Господа. Сьогодні Бог, він буде говорити до тебе через молитву ходатаю. Ви знаєте, я хочу звернутися до тебе, якщо ти сьогодні самотній, всі відвернулися. Я хочу звернутися до тих, хто вже не має за що жити, не має зайвої копійки, не має роботи. Я хочу звернутися до тих, хто плаче, дитя в полоні, який вже рік, і ти не знаєш, не маєш ніякої звістки. Вірь Господу, не захитайся в вірності. Може, тобі вже задають питання, як Йову. Ти все ще віриш Богу? Ти все ще на нього сподіваєшся? А де вихід? Я хочу, щоб сьогодні вихід був у кожного з нас в тих словах, які Йов сказав усім. Будь ласка, покажіть їх. «Однак я знаю, що мій викупитель живий, і він останнього дня підніме мене з пороху. Знай, що викупитель живий. Бог прийшов на це місце заради тебе. Він створив цей день заради тебе, щоб сьогодні тобі допомогти, щоб ти не захитався у вірності. Він не залишив, він все знає». Ви знаєте, в одній церкві на подібній проповіді пастир, проповідуючи, показав людям одне фото. Він показав їм стелю. Отаку стелю. І він мовчав 8 хвилин. І знаєте, вже зал, їм стало нудно. От якби я змовкла на 8 годин, в мене їх немає, на жаль. Вони кричали: «Що це таке? Ви що, забули проповідь? Що ми дивимося на цю стелю?» А пастир стояв і мовчав. Людям уже це не подобалось. Вони виявляли роздратування. І раптом камера поїхала. Вона почала опускатися. І він їм показав людину, яка лежить на ліжку. І він сказав: «Ця людина дивиться на стелю уже 5 років. 5 років вона в такому стані. Чому ж ви 8 хвилин не можете витерпіти?» Послухайте, друзі, якщо ти сьогодні на цьому місці, а може ви дивитесь нас зараз онлайн, сьогодні день, коли викупитель твій живий. Сьогодні Бог, він буде сьогодні творити чудеса.
Його сила, вона буде проявлятися в зціленні, в звільненні, в чудесах і знаменах. Давайте ми піднімемось. Послухайте, просте, останнє відкриття. Перш ніж виходити до ходатаю, я прошу ходатаю вийти, але церква дорога, послухайте, просте відкриття. Яка віра називається великою? Віра, яка переставляє гори, Бог називає маленькою. Це, послухайте, потужне відкриття. Віра, яка переставляє гори, Бог каже, це маленька віра, як гірчичне зерно. А віра, яка велика, це тоді, коли ти кричиш в небо, а небо закрите. Коли ти кричиш, як Йов, коли ти все втратив, а ти кричиш до Бога. Оце віра, яка називається великою. Ідіть тепер до ходатаїв, до пастирів, підходьте і знайте, ідіть з думкою, викупитель мій живий. Він прийшов на це місце заради тебе. Дивись на свою ситуацію не очами того, що ти бачиш. Йов дивився на ситуацію не через тіло, яке розпадається. Він дивився в завтрашній день, де бачив відповідь в Господі Богі Ісусі Христі. Ти гори створив, зірки засвітив, подихом своїм землю вчинив. Веч твою ніяк не спагну, всемогні сяги за нас взяв вину. Тату, прошу, очі відкри, щоб побачити мені, як ти полюбив. Там на хресті, там на хресті, там на хресті, смерті кінець, там на хресті, свобода себе, там на хресті.
Дорога церква, давайте ми звершимо молитву за тих людей, хто писали ці записки. Давайте плакати з тими, хто плачуть. Давайте ревно, як церква, піднімемо руки і голос до нашого Господа. Бог каже, коли праведні кличуть, Господь чує. З усіх утисків Він нас визволяє. Щоб не тривожилось серце наше і не лякалось. Алілуя, наш Боже, ми піднімаємо до Тебе, Боже. Сьогодні наш голос і просимо. Почуй, Боже, благання Твоїх дітей. Приклони вухо, Боже, Господь, до їхніх сліз. Боже, церква Твоя гукає, і ми на молитвах віри. Ми плачемо з тими, хто плаче. Ми піднімаємо до небес, Боже, Господь, ці нужди. Прийди, Господи, Боже, і утіш, витри сльози Твоїх дітей. Захисти Твоїх дітей. Господи, вони благають до Тебе, бо Ти Бог наш, бо Ти пастир наш. І ми призиваємо ім'я Твоє на кожну записку. Підійди зараз до кожної людини, хто звертався до Тебе. Всі діти Твої. Вони в біді, вони просять Бога всемогутнього вийти на зустріч. Сьогодні цим нуждам ми хочемо сказати, викупитель наш живий, Бог наш живий. І перед іменем Ісуса не стоїть ніяка нужда. І ми призиваємо силу крові, мій Боже. І нехай знімуться всякі кайдани, хай всяка проблема вона впаде. Хай відкриються всякі двері, і діти Твої змучені виходять на свободу. Ми радіємо і лікуємо в Тобі, і віддаємо
Ми маємо велику духовну зброю. Ми відвоюємо перемогу для України тут, прямо сьогодні. Ви знаєте, після сумних подій в Ахмадеті я просто кричу і плачу до Господа. Коли під завалами шукали ще діток, серця яких бились. І ви знаєте, ти тоді приходять псалми, в яких тобі хочеться плакати. Один з таких — це 83-й. Де говориться: «Не мовчи, Боже, нині мой. Змовляються проти народу Твого, щоб погубити і знищити. Це змова проти Тебе, Господи. Але всі побачать, що є Бог на Україні. Давайте піднімемо голос і будемо ревнувати за нашу землю. Боже святий, ми приходимо до Тебе і просимо: не мовчи. Господи, ми просимо до Твого милосердя. Отче наш, ми знаємо, що Ти зараз посеред нас. Ми знаємо, що ми молимо до Бога Всемогутнього. І ми просимо за страждання нашої землі. Боже, ми Твій народ. Помилуй нас, Господи Боже, нехай закінчиться ця війна. Ми благаємо Тебе до Твого, Господні. Боже, кличемо до Тебе, Боже, як Твої діти. Прийми цю молитву. Змилуйся над нашим народом і, Боже, зупини це кровопролиття на нашій землі. Ми просимо, Господи, Боже, нехай чаша наших молитв, вона наповниться. І ми знаємо кінець війни. Він є, Боже, він близько, тому що Викупитель наш з нами. Боже, ми молимо за нашого президента, покрий кров'ю. Господи, бережи, дай мудрості, направляй робити правильні кроки. Покрий наш народ, бережи від ракети, кулі, взрива. Господи, всі людські душі, дома, сім'ї. Боже, дитячі садочки, лікарні, бережи їх, Господи. Благослови, покрий кров'ю всіх наших військових. Там прибудь з нами, виведи своє військо, ти Бог воїн. Допоможи їм, мій Боже, Господь, вийди, як цар і Бог. Ми благаємо Тебе, як церква, як народ Твій. І ми знаємо, що наша молитва, вона сьогодні, Боже, перед Тобою. І Ти не відкинеш. Ти почув нас, мій Боже, і Ти благословиш нас. І ми, Боже, Господь, чекаємо, Боже, чуда від Господа. І знаємо, що Ти наш Бог, що Ти, Господь, цар, і Ти царюєш, Боже. І за все Тобі слава, честь і хвала. Ім'я Ісуса Христа, прославимо. Прославимо. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.